Овен. Потік новин зараз більше нагадує шум і перешкоди. Уловити раціональне зерно буде складно. Не піддавайтеся на спроби спокусити вас, втягнути в авантюру, розкрутити на відвертість. Не вірте обіцянкам, пропозиції оцінюйте критично і не поспішайте ні нагороджувати, ні відмовляти. Тілець. Не намагайтеся кого-небудь використовувати або обманювати, інакше використають вас. Будьте чесні із собою і оточуючими, але не поспішайте з відвертістю. Конкурентні відносини спробуйте повернути в бік взаємовигідної співпраці. Близнюки. Потрібно бути обережнішими в усіх сенсах. Ситуації можуть бути цікаві, але неоднозначні, і краще уточнювати деталі і радитися з фахівцями. Чим вище запити, тим серйозніше можна прорахуватися. Рак. Тримайте під контролем свої інтереси. Слідкуйте за знаками, попереджувальними або підштовхуючими до певних дій. Несподівані новини можуть похитнути оптиміст щодо справи, на яку у вас були певні плани. Лев. Зробіть так, щоб сьогодні у вашому житті було менше суети і поспіху. Думайте про те, що і кому ви говорите, утримайтесь від критики, навіть справедливої. Невірно сказане слово може бути використане проти вас. Діва. Якщо сьогодні ви отримаєте якісь особливі знаки і підказки, поставтеся до них серйозно. У важливій ситуації для вас можуть відкритися нюанси, які потрібні, щоб відкоригувати лінію поведінки, інакше розставити пріоритети. Терези. Зараз вам легко заплутатись у власних емоціях і бажаннях. Помилкою може бути ваша оцінка почуттів іншої людини. Усвідомлення сенсу і користі події можуть прийти через час. Несприятливий для інтуїтивного пошуку відповіді на питання, спостережень, роздумів, в яких може народитися цінна думка або ідея. Скорпіон. Невирішені матеріальні проблеми у поєднанні з нетерпінням можуть привести до вибухової ситуації на роботі чи в сім'ї. Краще виділити для себе те, що можна вирішити і зробити зараз. Енергії та ентузіазму вистачить на будь-які складні справи. Стрілець. Насичений переживаннями та емоціями день. Доведеться докласти зусиль, щоб не вибитися з графіка і встигнути виконати все задумане. Не відкладайте нічого на потім, інакше тільки збільшите перевантаження і стрес найближчим часом. Але й не беріть на себе нічого зайвого, оскільки це не той час, щоб поєднувати різні обов'язки. Козиріг. Вас можуть спробувати скинути з п'єдесталу, вторгнутися в область ваших інтересів. Швидше за все, зміни своєчасні і розбудять силу опору, але поки можуть сприйматися болісно. Постарайтеся швидко оцінити ситуацію, знайти плюси в змінених умовах. Водолій. Сьогодні вам буде легше працювати в самоті, спокої і захищеній обстановці, подалі від суєти і надмірних емоцій. Можливі спроби змусити вас зробити те, що не входить у ваші плани. Звернутися до почуттів боргу, зажадати турботи. Навколішні можуть грати за правилами, які вам не зовсім ясні. Якщо ви почнете втомлюватися від спілкування, пошліться на зайнятість і не давайте себе експлуатувати. Риби. Тримайте під контролем не тільки свої справи, але й мікроклімат в групі, де проходить ваш час. Обходьте гострі кути, переводьте увагу колег на дійсно важливі справи і завдання. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!